факультету політико-інформаційного менеджменту Національного університету Острозька академія виповнилось 12 років. Студенти спеціальності психологія, політологія та документознавство святкували тиждень свого факультету із 13 по 17 березня. Розпочалися святкування вже традиційно червоною доріжкою. У середу відбулася щорічна міждисциплінарна конференція. За 12 років існування факультету це шоста конференція такого формату. Однією з найцікавіших подій тижня стала гра «Козацькі забави», яку факультет проводить уже вп'яте. Це розважально-спортивне шоу, завдяки якому молоді виховують патріотичність. Кульмінацією святкування став студентсько-викладацький концерт. Факультет політико-інформаційного менеджменту – єдиний з факультетів університету, де викладачі готують театралізовану виставу для своїх студентів. Я задоволений проведеним тижнем факультету, тому що мені сподобалось найбільше три ключові такі моменти, які у нас відбулося. Перше – це те, що студенти змогли зорганізувати, зробити такий благодійний ярмарок. А друге – це те, що у нас відбувся театр. Ми єдиний факультет, де взагалі викладачі грають для студентів, тобто це унікальне явище. Цього року це було просто, не знаю, масштаби мюзикла. Ну і в п'ятницю ми, як завжди, традиційно проводимо спортивний турнір серед спеціальностей, серед викладачів і випускників. Протягом цілого тижня студенти факультету дарували тепло іншим своїми обіймами. Студенти ПІМу вкотре довели, що вони креативні та вміють дивувати. Ольга Онищенко, Даніїл Пулькін. Новини Острозької академії.